Далі нами на зв'язку Юлія Тимошенко, лідерка фракції «Батьківщина». Пані Тимошенко, вітаю вас. Ви виступили з цікавою ініціативою, що людям, які постраждали внаслідок агресії Російської Федерації, необхідно забезпечити від імені держави безумовний базовий дохід, а гроші на цей базовий дохід слід брати з заморожених коштів Російської Федерації і їхніх бізнесів. Це перспективна ідея, але юристи вказують на те, що для того, щоб ці кошти забрати легально, то треба рішення судів. Це справа не швидка, вона може затягнутися, а гроші потрібні людям уже. Як ви бачите вирішення цієї дилеми? Насправді є абсолютна аксіома. Це те, що люди, які залишилися без роботи, без засобів для існування, без житла, з дітками, вони потребують допомоги. Як в Україні, які залишились, так і за межами нашої країни. Їм сьогодні неймовірно тяжко. Це велика гуманітарна катастрофа. І тому, да, у нас є потенціал і є стратегія отримати заморожені російські кошти як компенсацію всіх наших втрат, бід, руйнацій і так далі. Але в той же час сьогодні в бюджет України приходить дуже вагома допомога Україні від різних країн, міжнародних організацій. Я просто говорю про те, що сьогодні, саме зараз, не можна залишити людей без державної допомоги, без того, щоб не дати їм мінімум грошей для того, щоб вони могли жити, харчуватися, годувати дітей і взагалі жити, отак би я сказала. Ну, але зараз, ну ж, ніби є оця ініціатива «Е-підтримка», 6,5 тисяч кожен може через Дію отримати. Так, абсолютно. Це вже є перший крок до цього. І це дуже правильне рішення, ми його підтримуємо. Але нам потрібно подивитися, на яку суму сьогодні люди можуть прожити, і нам потрібно розширити ці можливості. Ви знаєте, у нас є і фонд зайнятості, який зобов'язаний платити людям, коли людина втратила роботу. Але зараз це незвичайна ситуація, це трагедія, це масштабні біди людей. І тому цю ситуацію треба переглядати негайно на базі законодавства. Наша команда, яка, до речі, вся знаходиться в Києві, ми всі тут, як можемо, включаємося в роботу і в міжнародну, і в гуманітарну, і по евакуації діток і родин з тяжких таких міст, де є вже прямі військові дії, і в тому числі з лікарень. Але ми сьогодні готуємо проєкт, законопроєкт про такий доход людей, які втратили все. І враховуючи, що Верховна Рада працює, а вона реально працює сьогодні, ми безумовно в найближчий час будемо ініціювати розгляд такого законопроекту. Нам потрібно зараз подумати про людей. Вчора Верховна Рада дуже ефективно позасідала і серед іншого ухвалила ряд законопроєктів, які кардинально змінюють податкову систему в Україні на час воєнних дій. Як ви оцінюєте результати? Це допоможе економіці? Так, безумовно допоможе. Я вважаю, що зараз те, що зняли податок на додану вартість, це, ну, вважаєте, достатньо велика націнка на продукти харчування, на пальне, на житлово-комунальні послуги. До речі, це наша пропозиція, нашої команди, на продукти харчування зняти податок на додану вартість і на житлово-комунальні послуги. Верховна Рада врахувала. І взагалі, сьогодні от всі політики працюють як єдина команда в Верховній Раді. До речі, одностайно приймалися, так само, як в ПАРЄ викинули Росію з складу Ради Європи, да, одностайно, так зараз одностайно за всі законопроекти голосує Верховна Рада. Колосальний потенціал для того, щоб зараз вже діяти, в тому числі в економічній сфері. І я вам скажу, що ми зараз також готуємо дуже фундаментальні пропозиції для того, щоб захистити продовольчу безпеку нашої держави. Ви просто зверніть увагу на те, що зараз, ці хвилини, починається підготовка до посівної. Україна мусить подумати про свою продовольчу безпеку зараз, сьогодні, в ці хвилини. І тому ми також пропонуємо законопроект про те, як забезпечити в умовах війни все-таки, щоб наші аграрії посіяли і щоб вони потім зібрали врожай. І хочу сказати, що наші пропозиції дуже лаконічні. Нам потрібно зараз викупити у наших аграріїв їх аграрну продукцію в аграрний фонд або в державний фонд, тобто в резервний фонд, і створити з цього державний реєстр, який буде гарантувати нам, що ми з продуктами
харчування будемо незалежно ні від яких обставин. І це дасть сьогодні гроші аграріям на посівну. Друге, що треба зробити, аграрії бояться сьогодні сіяти. Чому? Тому що не знають, чи війна знесе їх врожай, чи знищить, чи буде цей врожай, а у них копійки реально залишились. І тому сьогодні ми пропонуємо уряду виступити гарантами перед всіма банками для того, щоб уряд гарантував банкам кредити, які дадуть сьогодні аграріям. Ми вітаємо те, що уряд сьогодні нульову ставку по кредитам оголосив. Та і уряд мусить також закупити в Держрезерв майбутній врожай. От що треба зараз зробити. Ну, тобто для Верховної Ради, для наступних засідань є іще запас роботи. І дуже приємно чути, що всі так одностайно голосують за рішення, які повинні підтягнути нашу економіку. Дякую, пані Юлію. Юлія Тимошенко, лідерка «Батьківщини», була з нами на зв'язку.